Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Слава Україні! Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 27 травня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі розмову з Олегом Антонишиним, пластичним хірургом та засновником канадсько-української хірургічної програми для допомоги українцям, постраждалим у війні. Новини з України, а також у випуску релігійної рубрики Української католицької церкви в Монреалі ви почуєте інтерв'ю з отцем Олександром Халаїмом, священником Римо-католицької Кам'янець-Подільської дієцезії, про підтримку тих, хто втратив рідних внаслідок війни. «Blowing in the Wind» – відповідь безсумнівно у вітрі. Пісня Боба Ділана, випущена 1963 року, вийшла в альбомі «The Freewheeling Bob Dylan», а також як сингл. Ця пісня потрапила до списку 500 найкращих пісень усіх часів за версією журналу Rolling Stone. Офіційний реліз пісні відбувся 27 травня 1963 року. У 60-ті роки «Blowing in the Wind» став гімном руху за громадянські права жителів Америки, оскільки ця пісня розкривала такі теми, як війна і мир, свобода і щастя. Сергій Радченко запропонував свій переклад пісні «Blowing in the Wind» Боба Ділана черкаському квартету співбратів ще до повномасштабного російського вторгнення в Україну. Тоді він сказав, що ця пісня знову на часі і потрібно, щоб вона звучала українською. Ця пісня не бойова і не закликає гасити ворогів, вона про інше. Про питання, які роками задають собі і світу митці. Та відповідь – десь згубили вітри. З нагоди 60-річчя виходу цієї легендарної пісні відкриваємо програму піснею «Blowing in the Wind» відповідь безсумнівно у вітрі у виконанні співбратів. Скільки шляхів має кожен пройти, щоб зватись людиною сміх? Скільки літати снарядам з гармат, щоб змовкли гармати навік? Скільки морів подолати птахам, щоб рідних лісів досягти? Та відповідь десь згубили вітри, і відповіду не знайти. Скільки років простояти горі, поки хвилі розіб'ють її? Скільки ще очі ховати кудись, вдаючи, що стоїш в стороні? Скільки років треба жити комусь, щоб волі ціну віднайти? Та відповідь десь згубили вітри, і відповідь ту не знайти. Ще вгору дивитися всім, щоб бачити небо без хмар. Скільки ще треба журби матерів і чути їх плач біль їх втрат? Скільки ще горя війна принесе? Скільки ще візьме життів? Та відповідь десь згубили вітри, і відповіду не знайти. Та відповідь десь згубили вітри,
і відповіду не знайти. Чи готові ви до того, щоб стати власником будинку своєї мрії? Фінансові радники Української каси Desjardins з радістю допоможуть вам знайти ідеальну позику відповідно до ваших потреб і бюджету. Незалежно від того, чи купуєте ви будинок вперше, чи плануєте рефінансувати вже існуючий кредит. Всі члени Desjardins мають доступ до XEDI, нашої платформи онлайн-банкінгу, яка дозволяє швидко і легко розраховувати ваш бюджет, оцінити щомісячні платежі та отримати попереднє схвалення іпотеки. Скористайтеся цим зручним інструментом, який допоможе вам впевнено орієнтуватися в процесі купівлі житла. Вже сьогодні зробіть запит на іпотеку або отримайте її попереднє схвалення, і ми зарезервуємо для вас найкращу відсоткову ставку до 30 червня 2023 року. Ця розширена гарантія процентної ставки створена для того, щоб ви були спокійні та впевнені у плануванні свого майбутнього. Завдяки конкурентно-спроможним ставкам і гнучким варіантам оплати ми робимо житло реальністю для кожного. Зв'яжіться з нами сьогодні за телефоном 514-727-9456, щоб дізнатися більше про цю еклюзивну пропозицію та впевнено почати свій шлях до власного житла. Українська каса Desjardins – надійний партнер у здійсненні ваших мрій. Патисерія Розмо запрошує вас до їхнього магазину, яка знаходиться за адресою 2894 бульвар Розмо на розі 6-го авеню. Патисерія Розмо виробляє торти на день народження, сирники, папушки, маківники, яблучний пляцок і медівники. Спробуйте їхні продукти і ви, напевно, будете задоволені, так як багато їхніх українських клієнтів. Вони служать українській громаді в Розмонті впродовж багатьох років, включно з рідною школою митрополита Андрія Шептицького та школою імені Тараса Шевченка, якої батьки сходяться і споживають їхню каву славними їхніми пампушками. Подзвоніть Патисерії Розмо 514-728-7711. Патисерія Розмо знаходиться за адресою 2894 бульвар Розмо на розі 6-го авеню. Підпишіться на YouTube-канал Українського часу і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний для вас час. Деталі опубліковані на веб-сторінці Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку Ukrainian Time на Facebook, і ви будете одним із більше як 6 тисяч фоловерів, хто дізнається про цікаві новини з усього світу першими. Медична місія для українців, які зазнали травм під час Майдану та російського вторгнення, була організована у 2014 році канадським пластичним хірургом Олегом Антонишиним. Сьогодні Олег розповідає про медичну допомогу в минулі роки і зараз, в період повномасштабного російського вторгнення. Нагадаємо, минулого тижня в Монреалі відбувся благодійний концерт оркестру лікарів і Медичі Ді Магіл на підтримку саме цієї програми хірургічної допомоги. Вітаю, друзі! Вже 10 медичних місій з початку війни на Донбасі було організовано канадським пластичним хірургом Олегом Антонишиним за допомогою Канадсько-Української фундації. Доктор Антонишин говорить, що перші 7 місій були в Україні, а з початку повномасштабної війни до 2023 року було здійснено 3 медичні місії в Польщі. Наступна місія планується в Польщі у вересні цього року. За словами доктора Антонишина, Канадсько-Українська фундація ставить перед собою 2 головні завдання – оперувати пацієнтів та допомогти українським лікарям, які б могли самостійно проводити пластичні операції. Нам українські лікарі пересилають КТ, фотографії і таку коротку історію кожного пацієнта. Так що ми знали, має менш-більш якесь поняття, які були попередні операції, яке було поранення, який стан здоров'я того пацієнта. І точно, які є тепер проблеми щодо реконструкції. Серед пацієнтів Олега Антонишина була Оксана, молода жінка з Київської області, яка минулого літа постраждала від ракетного обстрілу, під час якого вона втратила 13-річного сина. Удар був страшний, так що вона мала ruptured globe, зор немає в моці, і дуже такий комплексний удар до лиця, with soft tissue evulsion і подразнення
вищої шлепи. То не щоб переводити реконструкцію такого пацієнта, але слухати ті історії пацієнтів, як це все трапилося, і яке це значення має в їхньому житті. Це є жінка, що втратила дитину, вона це ніколи не пережиє. І вона переходить ці реконструкції, важкі операції з тим бажанням, щоб як найкраще опікуватися своєю донею. Інший пацієнт – Олександр, український військовий, який постраждав від вибуху на фронті. Він мав дефект цілої нижньої щелепи, йому бракували уста, губа. Йому було дуже тяжко їсти, він не міг висловитися, не міг нормально говорити. І дефект був справді страшний. До тої міри, що він хотів, мав 6-річного сина. І він не хотів, щоб син його бачив в тому стані. Він був свідомий того, що все можливо було страшне для дитини. Мені моя сестра говорила, що він дуже часто крізь вікно, дитина там була, син був у кущі, що він крізь вікно дивився на дитину, і дитина бавилася на дворі, але не виходив до дитини і не дозволяв, щоб син його бачив в тому стані. Йому привели реконструкцію. Команда клінічних лікарів через два етапи. При першому взяли кисть і м'які тканини від скапіла, щоб реконструкцію перевести нижньої щелепи, кости і м'яких тканин над тою щелепою. А при другій місії, що вони вернулися в тому два тижні, при другій місії йому збудували уста. І дуже вдало була реконструкція, він краще може висловитися, він багато більш нормально може їсти і тепер нормально спілкується зі своєю дитиною. За словами хірурга, одна така місія коштує 200 тисяч доларів. Медичне обладнання коштовне, яке лікарі мають вести з собою. Команда з понад 50 медиків, зібраних з цілої Канади, є волонтерами, які вирушають зазвичай на два тижні до Польщі. То не було аж так більш складно тепер до Польщі робити. Я вам зараз поясню, чому. Тому ми перенеслися до Польщі. Це було перше щодо безпеки канадської команди. Нас їде всього разом 50 людей тепер. І треба перевозити все знаряддя, що потребуємо. Але також треба зрозуміти, що в Україні тепер є ті шпиталі цілком зайняті. І українські лікарі, хірурги є перевантажені тим, що мають робити цебто операції. These are life-saving, limb-saving operations. Якщо є критичні операції, вони потребують кожне ліжко, кожну палату, кожну операційну залю, щоб могли тим пацієнтам допомагати, що є в критичних ситуаціях. Реконструкції є досить складні операції, і ті реконструкції після травми – то є операції, які тривають 10-12 годин, часом навіть довше. Потребують декілька таких surgical teams, щоб виконати безпечно ті операції. Доктор Антонишин розповів, що у 2014 році Канадсько-Українська фундація ініціювала медичну місію з професійними лікарями, які оперували пацієнтів в українських шпиталях. Ми зібрали таку малу групу, у нас 5-6 було, що поїхали в Україну, і ми відвідували шпиталі і також бачили пацієнтів в Донецьку, в Києві і Львові, щоб збагнути точно, як Канадсько-Українська фундація може допомогти тим, що постраждали під час Майдану. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Доктор Антонишин також зазначив, що всі лікарі свідомі того, які травми людей побачать. Тому психологічно налаштовуються на операції, адже розуміють наслідки поранень для подальшого життя людини. Канадсько-Українська фундація має веб-сайт, де можна знайти сторінку стосовно медичної місії Canada-Ukraine Surgery Program. Щодо організації тих всіх місій, то є Юлія Мелані, то є одна людина, що найбільше присвячується в цьому проєкті, і феноменальну роботу робить щодо підготовки цих місій. Кожен пацієнт знає їхні родини, вона знає. Вона має такі контакти і в Україні, і в Польщі. Якщо то є щось новинно, без неї ми це би не могли виконати, бо було неможливо.
Також минулого тижня в Монреалі було організовано благодійний концерт оркестру лікарів університету МакГіл для збору коштів на наступну місію у вересні. Війна скінчиться перемогою України над Росією, я її переконую, що це станеться. Але я думаю, що потреба щодо таких реконструкцій буде тривати 10 років, може 15 років. То буде довгий час. Люди, які тепер потерпіли, ми знаємо, що є більше ніж 20 тисяч цивільних людей, які були поранені. Це є через United Nations Human Rights Commissioner. Скільки є мілітарних людей, військових, які потерпіли, неможливо сказати. Але то є така велика кількість людей з такими серйозними дефектами, що буде потреба на всякій реконструкції, та потреба буде існувати 10 років або більше. Шановні радіослухачі, ви слухали розмову з Олегом Антонишиним, пластичним хірургом та засновником канадсько-української хірургічної програми для медичної допомоги постраждалим у війні українцям. Education, community, heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And thanks. The arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Українське національне об'єднання відділення Монреалю – суспільно-політична організація. Виникла 90 років тому, у 1931 році. УНО веде широку культурно-освітну діяльність та надає фінансову допомогу проєктам у громаді. Від початку війни УНО Монреаль підтримує активну участь в організації та підтримці української громади як у Монреалі, так і в Україні. При УНО в Монреалі діє організація «Україно-Канада» імені Ольги Басараб. В Монреалі діють репрезентативні ансамблі, танцювальні ансамблі імені Петра Марунчака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Українське національне об'єднання запрошує українські патріоти до співпраці. Слава Україні! Героям слава! Провінційна рада та Монреальський відділ Конгресу українців Канади запрошує громаду на річні загальні збори, які відбудуться в суботу, 10 червня, о 2 годині пополудні в залі катедри Святої Софії на розі бульвару Сан-Мішель і вулиці Бельшас. За інформацією, прохання звертатися до Богдани Клецор-Гаврилюк за номером 514-259-7162. Місцевий КУК представляє інтереси та підтримує українців в Монреалі та в провінції Квебек. Ви почуєте доповіді про діяльність Конгресу в минулому році, а також плани на майбутнє. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Ракетний удар по Дніпру. Столтенберг, вступ України в НАТО під час війни не на порядку денному. У Москві і Києві по-різному оцінюють ситуацію на полі бою навколо Бахмута. F-16 для України.
Парламенти Словенії та Великобританії визнали Голодомор геноцидом українського народу. Внаслідок російського удару по поліклініці та ветеринарній клініці Дніпра, здійсненого зранку в п'ятницю 26 травня, загинули щонайменше двоє людей, ще 23 людини дістали поранення, з них троє важкі. На події відреагував президент України Володимир Зеленський. Російські терористи вкотре підтверджують свій статус борців з усім гуманним та чесним. Вічна пам'ять загиблому та співчуття рідним, написав Зеленський у телеграмі. Він опублікував відео з місця події. За його даними, на місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучено всі необхідні служби. Росія атакувала Україну 17 ракетами різних типів та 31 дроном. Більшість збили силами повітряної оборони, повідомили військові. Генеральний секретар НАТО Єн Столтенберг заявив, що приєднання України до НАТО не відбудеться, поки триває війна, але шлях до членства в майбутньому відкритий. Ми всі згодні, що Україна стане членом Альянсу, але стати членом у розпал війни – це питання не стоїть на порядку денному, сказав генсекретар НАТО на заході, організованому німецьким фондом Маршала США у Брюсселі. Говорячи про російське вторгнення в Україну, Столтенберг заявив, що президент Росії Володимир Путін зробив дві великі стратегічні помилки – недооцінив хоробрість і рішучість українців з одного боку та союзників і партнерів по НАТО з іншого. У липні у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Україна очікує отримати більш чітку позицію союзників щодо майбутнього членства в Альянсі. Російський добровільчий корпус та легіон «Свобода Росії» зайшли у Білгородську область Російської Федерації на 42 кілометри углиб. Найактивніша фаза їхніх дій позаду, однак операція ще триває. Про це на брифінгу, який пройшов неподалік від кордону на півночі України, повідомив командир РДК Денис Вайтрекс, передає кореспондент «Укрінформу». Водночас командир РДК наголосив, що поки його формування не має ресурсів, аби зайняти та повноцінно контролювати певні російські території. Він зауважив, що кожний перетин російського кордону вважає успіхом, бо це територія ворога, тимчасово окупована територія нашої батьківщини. Ми хочемо показати, що влада тирана не безмежна, що їй можна протистояти, сказав Денис. Як повідомлялося, цього тижня у російському Белгороді пролунали вибухи. За інформацією російських телеграм-каналів, зокрема, було пошкоджено будівлю ФСБ. Згодом у соціальних мережах з'явилися заяви російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії» про визволення деяких населених пунктів і захід їхніх сил у містечко Грайворон у Білгородській області. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна не причетна до подій у Білгородській області. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України зазначили, що Легіон «Свобода Росії» та РДК розпочали операцію зі звільнення Росії від режиму Путіна з метою створення певної смуги безпеки для захисту українського цивільного населення. У Держдепартаменті США не змогли дати відповіді, що саме відбувається в Белгородській області, але нагадали, що в цілому не схвалюють і не підтримують атаки за кордонами України. Разом з тим, я вважаю, що важливо зробити крок назад і нагадати всім, усьому світу, що, звичайно, саме Росія розпочала цю війну. Тому, як Україна вестиме свої воєнні дії, це справа самої України. Агресор у цій війні – Росія, наголосив прес-секретар Держдепу Меттью Міллер. На вихідних керівник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин оголосив про повне взяття Бахмута під контроль. «Ми повністю захопили місто, від будинку до будинку, щоб ніхто не міг дорікнути нам, що хоч якогось шматочка не взяли», – заявив він. Із заявою про взяття Бахмута виступило і російське Міноборони. Президент Володимир Путін відразу привітав з успіхом і вагнерівців, і професійних військових. Київ, своєю чергою, відкидає заяви про захоплення росіянами Бахмута. У вівторок заступниця міністра оборони України Ганна Малер заявила, що ЗСУ, як і раніше, контролюють південно-західну частину міста, а в передмісті тривають бої. «По флангах на півночі та півдні від Бахмута в нас є незначне просування», – сказала Ганна Малер. Командувач сухопутними військами ЗСУ генерал-полковник Сирський взагалі стверджує, що вагнерівці залізли в місто як щури в мишоловку.
Пригожин хоче втекти з Бахмута до того, як Мишеловка почне закриватися, і там опиняться регулярні війська Російської Федерації, щоб потім сказати, що регулярна армія Росії не змогла утримати Бахмут, вважає військовий експерт, директор дослідницького центру New Geopolitics Research Network Михайло Самус. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Міністр оборони Великобританії Бен Воллес прибув до Києва у середу, 24 травня, в рамках неанонсованого робочого візиту до України, де зустрівся з очільником Українського оборонного відомства Олексієм Резніковим. Як повідомила прес-служба Міноборони України, під час зустрічі обидва урядовці обговорили низку важливих безпекових питань, зокрема, перспективу приєднання України до Північноатлантичного альянсу НАТО. Звісно, ми обговорювали натівську перспективу України в контексті майбутнього саміту НАТО у Вільнюсі, повідомив Олексій Резніков. Також Олексій Резніков додав, що з Беном Воллесом обговорили пріоритети щодо озброєння України. Міністри оборони міжнародної контактної групи з допомоги України у форматі «Рамштайн» розподілили обов'язки щодо плану фінансування та місця навчань українських пілотів на американських винищувачах F-16. Про це розповів глава Пентагону Ллойд Остін на прес-конференції після засідання групи у форматі «Рамштайн», яке відбулося у четвер, 25 травня, в онлайн-форматі. Він розповів, що європейську коаліцію тренування на F-16 очолять Нідерланди та Данія, які забезпечать навчання українських військових. Допомогу їм у цих зусиллях запропонували, крім США, Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща. Найближчими тижнями мої колеги з Нідерландів та Данії працюватимуть зі Сполученими Штатами та іншими союзниками над розробкою навчальної бази. Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща вже запропонували свій внесок у навчання. Ми очікуємо, що незабаром до цієї важливої ініціативи приєднаються інші країни. Початок роботи над навчанням на F-16 зараз є важливим прикладом нашої довгострокової відданості безпеці України, наголосив міністр оборони США. Водночас Остін зауважив, що пріоритет – це робота над засобами ППО наземного базування. Канада передасть Україні 43 ракети класу повітря-повітря ближнього радіуса дії. В уряді України союзника сподіваються, що це допоможе захистити українське небо. Про це міністр оборони Канади Аніта Ананд на 12-му засіданні Рамштайну передає прес-служба уряду країни. За словами чиновниці, анонсована у квітні поставка стрілецької зброї та боєприпасів іде за планом. В Україну вже доставлено кулемети, автомати, набори для чищення та магазини, а найближчими тижнями планується доставити 1 мільйон патронів і 4800 штурмових гвинтівок, зазначили в прес-службі уряду. До літа очікується, що всі 21 тисяча одиниць стрілецької зброї та 2,4 мільйона боєприпасів будуть в Україні, резюмували у відомстві. Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги для України на загальну суму до 300 мільйонів доларів. Очікується, що в пакеті буде більше керованих реактивних снарядів залпового вогню для пускових установок «Хаймарс», а також боєприпаси для захисту України від Росії, йдеться в матеріали. Верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель заявив, що Україна отримала від країн ЄС 220 тисяч артилерійських снарядів і 1300 ракет згідно з планом, узгодженим міністрами в березні. Про це Борель заявив у вівторок, 23 травня, під час прес-конференції у Брюсселі після засідання Ради ЄС із закордонних справ у форматі міністрів оборони, передає Reuters. Продовжуємо новини з України. Україна змогла повернути додому 106 наших військових. Йдеться про бійців, які воювали на Бахмутському напрямку. Додому повернулися 8 офіцерів та 98 військовослужбовців рядового та сержантського складу. Вони билися за Бахмут і здійснили подвиг, який не дозволив ворогу наступати далі вглиб нашого сходу. Кожен з них – герой нашої держави. Серед тих, кого повертаємо з полону, чимало вважалися безвісті зниклими. Рідні цих людей пройшли складний етап, написав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
У головному управлінні розвідки додали, що найстаршому зі звільнених військовослужбовців вже виповнилося 59 років, а наймолодшому – 21 рік. Загалом на сьогодні в результаті обмінів повернуто додому вже 2430 людей, серед них 139 цивільних. Парламент Словенії ухвалив декларацію, в якій визнав Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу, повідомили місцеві ЗМІ. За даними посольства України в Словенії, відповідно до положень декларації, парламент країни висловлює жаль із приводу геноцидного характеру Голодомору, яким сталінський режим в 1932-33 роках знищив цілу верству населення. Засуджує геноцидні діяння, що спричинили смерть мільйонів українців і завдали великих збитків основам українського суспільства. Вшановує пам'ять всіх жертв Голодомору, що постраждали в цій трагедії. Президент України Володимир Зеленський подякував парламенту Словенії за ухвалення декларації. Палата громад парламенту Великобританії ухвалила резолюцію про визнання Голодомору 1932-33 років геноцидом українського народу. Сподіваємося, що це допоможе згадати та вшанувати пам'ять мільйонів українців, які померли від голоду, написала у Твіттері британська депутатка Алісія Кернс. Парламент Великої Британії ухвалив резолюцію про визнання Голодомору 1932-33 років геноцидом українського народу. Дякую. Історична справедливість – це ключ до розуміння, хто і що є справжнім злом, написав у Телеграм голова Офісу президента Андрій Єрмак. Православна церква України, найпопулярніша релігійна організація країни, затвердила повний перехід на новий календар. Раніше про таке ж рішення повідомила Українська греко-католицька церква. Тож вже з 1 вересня більшість християн України можуть почати відзначати релігійні свята по-новому. Різдво буде 25 грудня, а не 7 січня. Так само змістяться інші свята, такі як Покрова 1 жовтня, Водохреща 6 січня і Миколая 6 грудня. Але це не стосуватиметься Великодня і деяких інших свят, зокрема Трійці. Рішення про перехід на новий календар ПЦУ ухвалили на архієрейському соборі, зібрані усіх єпископів. Він відбувся у Києві в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Проти переходу проголосував лише один єпископ з 53, ще один утримався. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Голос Америки, Радіо Свобода, Уніян, Українська правда, Німецька хвиля, Еспресо ТВ, Укрінформ. Нічка, справжнє ім'я Даяна Кульбіда, співачка з міста Нетішин Хмельницької області, випустила нову пісню «За тобою» про силу кохання, яке може здолати усі перепони на своєму шляху, усі негаразди, незгоди та навіть війну. Пісню «За тобою» я написала для свого коханого чоловіка, який захищає нас зараз на фронті. Це пісня, яка відгукнеться усім людям, які чекають своїх коханих з війни. Хвилюються за них цілодобово, але тримаються поруч і вірять, що все обов'язково буде добре, і що ми обов'язково переможемо, і будемо жити в радості та мирі, коментує свою роботу виконавиця. Кілометри пройду, сяду пощу, правду тебе знайду, сяду пощу, кілометри пройду, сяду пощу, сяду пощу, сяду пощу, буду твоїм плечем. І я з тобою до мрій, буду твоїм мечем. І я з тобою у бій, буду твоїм дощем. Я залив всі вогні, стіни зіб'ю ще. Буду твоїм усі, буду твоєю спиною стримаю кулі усі. Буду твоєю стріною і лиш тобі всі пісні. Буду твоєю весною, прийду розстане без сніг. Буду твоєю душею, буду твоїм усі. Сяду пощу, сяду пощу, сяду пощу.
світі. Дякую за руку, що завжди у руці. Дякую за те, що бережеш від всіх. Дякую за тебе, так люблю твій сміх. So kill me. Кілометри пройду, за тобою, шляду тебе знайду, за тобою. Кілометри пройду, за тобою, за тобою, за тобою. Кілометри пройду, за тобою, шляду тебе знайду, за тобою. Кілометри пройду, за тобою, за тобою. За тобою. You are tuned to CFMB Radio Montreal. Чи готові ви до того, щоб стати власником будинку своєї мрії? Фінансові радники української каси Desjardins з радістю допоможуть вам знайти ідеальну позику відповідно до ваших потреб і бюджету. Незалежно від того, чи купуєте ви будинок вперше, чи плануєте рефінансувати вже існуючий кредит. Всі члени Desjardins мають доступ до XED, нашої платформи онлайн-банкінгу, яка дозволяє швидко і легко розраховувати ваш бюджет, оцінити щомісячні платежі та отримати попереднє схвалення іпотеки. Скористайтеся цим зручним інструментом, який допоможе вам впевнено орієнтуватися в процесі купівлі житла. Вже сьогодні зробіть запит на іпотеку або отримайте її попереднє схвалення, і ми зарезервуємо для вас найкращу відсоткову ставку до 30 червня 2023 року. Ця розширена гарантія процентної ставки створена для того, щоб ви були спокійні та впевнені у плануванні свого майбутнього. Завдяки конкурентно спроможним ставкам і гнучким варіантам оплати ми робимо житло реальністю для кожного. Зв'яжіться з нами сьогодні за телефоном 514-727-9456, щоб дізнатися більше про цю еклюзивну пропозицію та впевнено почати свій шлях до власного житла. Українська каса Desjardins – надійний партнер у здійсненні ваших мрій. Після смерті близької людини на плечі родичів лягає не тільки біль втрати, але і безліч організаційних питань, які потрібно вирішити в максимально короткі терміни, щоб гідно поховати покійного. Однак не кожен в такий складний період може впоратися з цим завданням. Полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронної фірми «Меморія». А ціни різноманітні, вони доступні для кожного бюджету. Ласкаво просимо. Похоронна фірма «Меморія». Кожне життя важливе. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі. З вами біля мікрофону студії постійний ведучий отець Ігор Щіпко, паро церкви Успення Божої Матері на Арзамонті. Слава Ісусу Христу! Шановні наші радіослухачі, я кожного разу дякую вам за ваші молитви за нашу багатостраждальну Україну, в котрій іде війна. Війна – це завжди смерть, сльози і плач. Війна – це втрата людського життя. Це фізичні і моральні каліцтва. Ціль війни, як захоплення нових територій чи природньо людських ресурсів, ніколи не може бути оправдана, бо будь-яка війна коштує занадто багато. І тут я не маю на увазі монетарний фактор. Я насамперед фактор людського життя як неоціненного дару Божого. Тому ще раз сердечно дякую усім вам, наші дорогі радіослухачі, за ваші молитви про закінчення цієї війни перемогою над злом. Сьогодні, дорогі в Христі, я хочу запропонувати вам послухати інтерв'ю для Радіо Ватикану «Ватикан News. Отця Олександра Халаїма, священика Римо-католицької Кам'янець-Подільської дієцезії, військового капелана та місіонера милосердя, який розповідає про підтримку та супровід тих людей,
рідні яких загинули на фронті або перебувають у російському полоні. В інтерв'ю для Радіо Ватикану отець Олександр Халаїм, священник Римо-католицької Кам'янець-Подільської діацезії, розповів про підтримку та супровід тих людей, рідні яких загинули на фронті або перебувають у російському полоні. Отже, насамперед я хотіла вас запитати про те, як ви здійснюєте оце служіння супроводу людей, в особливий спосіб матерів, сестер, дружин, військових, які загинули на фронті. Як це відбувається? Це відбувається на даному етапі на щотижневій зустрічі. Вони збираються, ми разом спілкуємося, молимося. І також потім, якщо хтось прагне залишитися на індивідуальні розмови, на індивідуальну допомогу, то є супровід індивідуальний, вже потім залишаються вони для того, щоб з ними спілкуватися індивідуально. Від самого початку ми поділили матерів, які мають своїх дітей, чи дружин, чи так само сестер, які мають своїх чоловіків, своїх братів, зниклих безвісті, і так і відділили від тих, в кого померли. Тому що це дві окремі групи, які зараз проведемо, бо вони по-різному переживають свою втрату. Тобто ті, хто ще має якусь надію на те, що їхній син чи чоловік чи брат повернеться, по-іншому переживають втрату, ніж ті, хто вже знає остаточно, що їхня дитина чи чоловік чи брат вже ніколи не повернеться. Отже, яке значення має той факт, що цей супровід відбувається у церкві з боку духовних осіб і саме у спільноті? Майже половина з цих людей, вони не є віруючими, а можливо так, охрещені, але не практикуючи. Для них важливо, що хтось є з ними, і для них важливо, що хтось ними піклується, також допомагає їм не лише пережити це горе, пережити цю втрату, але також потім в цих спільнотах, в цих групах ми думаємо, як допомогти, наприклад, віднайти когось, чи допомогти в конкретний спосіб, куди звернутися, як звернутися, як написати листа. Тобто вони віднаходять якусь не лише психологічну, духовну підтримку, але знаходять також і певні рішення, як далі діяти. Як ви їх знаходите? Чи вони вас самі знаходять? На самому початку було оголошення в костелі, що буде така зустріч, а потім вони самі знаходять, самі приходять, бо це є люди, які один одного знають, чи на похороні, чи, наприклад, вже в воєнкоматі десь зустрічаються з такими людьми і їм пропонується, власне, приходити на ці зустрічі, і щоб вони там отримали певну допомогу. Ви могли би трішки розповісти, що ви їм пропонуєте? В чому полягає оця духовна підтримка? Чітко ділимо, показуємо, що є допомога для тіла, допомога для духа, для психіки і душевна допомога. Тобто там може бути сповідь, може супровід духовного керівництва, духовної розмови. Але чітко відрізняємо одне від одного. Наприклад, також залучаємо певних експертів, залучаємо людей, які є кваліфіковані, говоримо, що сьогодні зустріч буде виключно кваліфікації психологів. Або, наприклад, сьогодні зустріч буде на такому рівні, щоб ми навчилися переживати, коли ми є вдома, коли приходить сум, коли приходить гора, щоб ми навчилися, бо дехто важко опановувати своє тіло, щоб ми навчилися, наприклад, правильно дихати, як опанувати себе, як переживати гори самому вдома, або як допомогти, хто переживає гори вдома. Тобто ми чітко відрізняємо одне від одного і також показуємо, який буде певний перебіг. Тобто говоримо, що на другу неділю буде така зустріч, на через тиждень буде така зустріч. Тобто вони знають певну логіку подій, що буде відбуватися. Ви самі, чи ви були готові до цього і як ви здобули знання, щоб їм допомагати? Боже провидіння настільки дивне, що рік чи півтора року до повномасштабного вторгнення я зустрівся з моїми друзями, які мені запропонували прийти в Германії курс травмотерапії. І якраз 17 чи 18 лютого я закінчив цей курс, перед повномасштабним вторгненням. І це насправді я вважаю таким Божим провидінням, бо це дало мені певні ключі і розуміти певні події, певну логіку людської психіки, як люди можуть переживати травму. І тут я також там познайомився з багатьма друзями, з багатьма експертами, і вже мав таку підставу, як діяти. Тобто, навіть якщо щось не розуміється, то можна залучити тих, хто набагато є більш кваліфікований.
І зараз, на даний момент, навіть ці, хто проводять цю групу, вони проводять різні вишки в трьох різних групах. Далі продовжують, наприклад, в Германії, і ще тут в Україні є вишки двох різних таких категорій, як помогти зарадити цим людям. І так само надалі я, наприклад, навчаюся зараз на трьох різних напрямках психологічних, щоб зрозуміти, як допомогти. Наскільки ви думаєте, церква і взагалі суспільство готові до цього величезного виклику? Важко сказати, наскільки, але ми готуємося. Тобто ми розуміємо це, що насправді пережиття трагедії війни, воно буде ще набагато гірше після війни, бо навіть з перемогою сама травма війни, саме пережиття війни, самі події війни, вони залишаться надовго в психіці і в голові людей, і над цим потрібно ще буде працювати не одне десятиліття. І для того зараз також ми підготовлюємо, власне, цих людей, підготовлюємо групи, і маю надію, що вересень-жовтень також запуститься, власне, центр реабілітації для військових, їхніх сімей, дітей. Отже, в чому полягає ключ духовної пропозиції, духовної підтримки цим людям? Що ви їм говорите, от з точки зору, як священник? Перш за все, що вони пам'ятали, що вони ніколи не є самі. Тобто, незважаючи на те, чи їхні діти є в полоні, чи загинули, ми віримо, якщо навіть є мертві, то ми віримо в спілкування святих, то діти завжди є поруч, ми молимося за них і віримо, що діти є в Божому царстві, тобто, що і що вони відчували цю присутність своїх рідних, близьких. Для тих, в кого діти є в полоні або безвісті зниклі, то що вони ніколи не втрачали надії, що вони не переставали шукати, не переставали молитися, бо особливо це відчувають ті, хто є в полоні, тобто солдати, військові, вони відчувають в особливий спосіб цю материнську підтримку. І друге, це, що церква таких людей ніколи не покидає, що вони завжди можуть знайти підтримку, завжди можуть знайти допомогу, що ми є з ними, ми молимося з ними, ми переживаємо з ними. Ніхто не дає фальшивих ідей, що ця рана зникне, що ця рана з часом пройде, бо вона буде. Буде переживатися по-іншому, вона буде, бо такі рани не зникають, вони будуть боліти все життя, вони будуть кровоточити життя, все життя. Так, по-іншому, але що ми є завжди поруч, щоб допомогти їм це пережити, що вони ніколи не є самі. Бо багато матерів, дружин залишилися самі, не маючи нікого, і вони мають таке відчуття, що вони більше нікому у світі не є потрібні. І тут церква дає таку підтримку, допомогу, що вони комусь потрібні, що біля них завжди хтось є поруч. І завжди це є така духовна підтримка, тобто пережиття в духовному вимірі, що їхні діти, чоловіки, сини боролися за щось справедливе, за щось світле, що вони віддали життя за те, щоб хтось жив інший. Тобто, в певному сенсі, вони є героями, які захищають, тобто вони стоять на захист. Отже, оця така підтримка дуже необхідна і важлива. Вона, напевно, неможлива без залучення цілої спільноти, тому що священники роблять все можливе, бо посвячені особи, але, напевно, дуже важливою є підтримка суспільства і, напевно, підготовка спільноти до того, щоб давала цю підтримку. Тут також потрібна певна едукація, підготувати спільноти, щоб спільнота також не входила занадто далеко в пережиття іншої людини, щоб знала певні бар'єри, межі, бо таким людям досить надзвичайно важко відкритися комусь зайвому, впустити когось в свої гори, в свою трагедію. І крім того, що ми провадимо певну психоедукацію, духовну едукацію для цих людей, які вже є травмованими, також і проводимо певні зустрічі, певні тренінги для бажаючих всіх спільнот, щоб вони також розуміли, як вони можуть допомогти. Це, наприклад, проводимо також для жінок військових чи до матерів військових. Коли вони телефонують, які можуть запитання ставити військовим, що можуть питати, як спілкуватися. Тобто потрібно розуміти, як себе поводити в певних ситуаціях, бо ця ситуація є цілковито інша від того, що переживаємо звичайний період. Шановні наші радіослухачі, нагадаю, що ви слухали інтерв'ю отця Олександра Халаїма про підтримку тих людей, котрі втратили своїх рідних у війні в Україні. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий отець Ігор Розчіпко, парох церкви Успення Божої Матері. Бажаю вам обильних Божих ласк і пам'ятаємо, якщо Бог буде у нас на першому місці, то все решта в нашому житті стане на своє місце.
До побачення і до наступних зустрічей на хвилях Монтеральського радіо «Кризький час». Слава Ісусу Христу! Ви слухали твір Дмитра Борняцького «Богородиці, до тебе» у виконанні вокального квартету у складі піддиякона Юрія Яни Коневджі та Юрія і Віри Кулицьких. Запис зроблений минулого тижня під час благодійного концерту оркестру лікарів і Медичі де Мігіл на підтримку канадсько-української хірургічної програми для допомоги постраждалими у війні українцям. Наша програма добігає кінця, її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Ощіпка, Галина Ваверчак, Ліна Гаврилів та Ольга Онищенко. Особлива подяка родині Тимертей та фірмі «Лізиспас Меморія». Організація Об'єднаних Націй проголосила 1 червня Всесвітнім днем батьків, щоб вшанувати роль батьків у всіх куточках світу за їх відданість своїм дітям, за їх жертву на все життя задля виховання нового покоління. З нагоди Всесвітнього дня батьків завершуємо нашу програму піснею для батьків, мов швидкі буре вітри, у виконанні підлітків та молоді Володимирецької церкви християн віри Євангельської. На все вам добре, шановні радіослухачі, бажаємо вам удачі у ваших шляхетних справах. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Мов швидкі буре вітри, відлітають роки. І не думають діти, що старіють батьки, і живуть так бездумно у турботах вони.
сини, їм багато не треба, напишіть, подзвоніть, до них схилиться небо, як зайдете на мить, до них схилиться небо, як зайдете на мить. Спішайте, кохані, поки маєте час. Голова сива в мами, тато хворий не раз. Зупиніться, рідненькі, так біжать швидко дні. Подивіться у неньки, які очі сумні, а в очах цих бездонних найщиріша любов, довгі ночі безсонні від святих молитов, довгі ночі безсонні від святих молитов. Ті допомога, ті молитви святі, діти, дякуйте Богу, що батьки ще живі, не несіть їм дарунки, їм не треба обнов, в теплих ніжних стосунках. Усміхнеться вам тато, мама знов розсвіте, їм не треба багато, пам'ятайте про це, їм не треба багато, пам'ятайте про це. Швидкі буревітри відлітають роки, але згадуйте, діти, що у вас є батьки, і хоч ви вже дорослі, а батьки вже самі, мама й тато вас просять. Де ви, дочки, сини, дайте вістку про себе.